Певно, ні. О, трохи видно. Може, приблизь? Та ні. Рибки. Дуже видно. А тут от ви скільки рибок. Тут полетів. Ще там куску знімає. Вже й до дівчата не впадіть у воду. Бо вона дуже холодна. Боже, зразу потонем. Серйозно. А рибок все немає. Тут вже немає рибок, вони пішли вже кудись. О, от там от риби. Бачиш біля камери? Угу.